Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні розглянемо погляди, уявлення та вчення таких українських мислителів київської доби, як Нестор, Никифор та Володимир Мономах. Нестор жив у 1056-1113 роках. Автор життя преподобного отця нашого Феодосія ігумена Печерського, повісті временних літ та інших. Народившись, ймовірно, не у знатній сім'ї, Нестор не досяг високих постів, залишившись все життя діяконом. Нестор внаслідок самовідданої праці над книгами здобув енциклопедичну освіту, залишившись у пам'яті нащадків батьком руської історії. Нестор, як і інші літописці, прагнув не тільки адекватно зобразити історичні події, а й знайти їх першооснови та рушійні сили, співставити їх з іншими подіями, з'ясувати механізми та тенденції їх розвитку. Онтологічні погляди Нестора сформувалися і розвивалися в дусі середньовічної філософії, для якої був притаманний теоцентризм, у відповідності з яким все у світі передбачено Богом. Тобто і добро, і зло відбуваються з волі Бога, в нагороду чи покарання людини та людства. Всесвітня історія є арена боротьби добра і зла. Диявола і Бога. Сучасне буття осмислювалося Нестором як історичне, а історія постає як найбільш суттєва іпостась пережитого літописцем буття, де йдеться про історію в самому широкому розумінні цього слова. Сюди включаються також події з дня творення світу. Гносеологічні погляди Нестора. Стосовно гносеологічних поглядів і уявлень Нестора, варто зазначити, що як книжник він надавав великого значення слову, розуму та щирості. Разом з тим Нестор був надто спостережливою людиною, здатною фіксувати історичні явища та події. Однак пріоритет у Нестора належить вірі у божественний промисел. Нестору були властиві монументальний історизм та універсальність у баченні світу. Методологічні позиції Нестора. Нестор досить високо оцінював знання. Він обожнював книгу і мудрість. Останню Нестор розглядав як синкретичну форму досвіду. Книга і мудрість – це комплекс свідчень про світ. Більше того, мудрість веде книжника до пошуку істинного начала, вносить порядок до хаотичного розмаїття світу. Мудрість – не що інше, як пошук того,
що є краще у світі сім. Проблема людини. Нестор розглядає не людину взагалі, а проблеми слов'янина. Слов'яни походять від Яфета, сина Ноя. Нестор підкреслює у зв'язку з цим, що всі давньоруські князі є представниками єдиної слов'янської сім'ї, в якій вирішальне значення мають певні етичні норми, братня любов, повага і підкорення молодшого старшому. Проблеми суспільства. Нестор не був з висоти пташиного польоту, споглядає суспільний розвиток від Британії до Індії та Індонезії. Особливого значення надається ідеї богообраності слов'янського народу, місця слов'ян серед інших народів. Нестор прагне з'ясувати причини тих нещасть, що випали на долю українського народу. Головними серед них є розбрат, міжусобиці, братоубивства. Нестор вважає, що нещастя, які випали на долю Руси, є батіх Бога. Він доходить до висновку, що єдність руської землі має відбутися не під егідою великокнязівської, а церковної влади. Аксіологічні уявлення Нестора. Найвищою цінністю для слов'янина є Боже блюдіння, богообраність слов'янського народу. Ідея теоцентризму – пріоритет добра та добродійства. Ідея єдності руської землі. Праксіологія Нестора. Історіософські погляди Нестора мали не абстрактне, освітнє значення. Він відверто виступає прихильником династичної форми князювання Ярослава Мудрого, який поділив князівство між синами. Гарантом єдності руської землі має стати братство і співпраця між усіма князями при дотриманні принципу підкорення молодших князів старшим. Нестор прагнув домогтися компромісу між центробіжними та відцентровими силами, а стримати між усобицями. Підводячи короткі підсумки інформації стосовно Нестора, можемо зауважити таке. Перше. Нестор знаходився як філософ на позиціях моністичного об'єктивного ідеалізму. Він був апологетом міцної монархічної форми державного правління під егідою церкви. Друге. Нестор був славянофілом у тому значенні, що славянський народ – богообраний народ. На цій підставі Нестор засуджував будь-які амбіції синів Ярослава Мудрого, між якими була поділена руська земля. Третє. У політичних питаннях Нестор схилявся до плюралізму і виступав прихильником династичної форми князювання Ярослава Мудрого, який поділив князівство між синами. Відомим політичним і церковним діячем з 1104 по 1120 роки в Київській Русі був Никифор. Автор п'яти творів,
серед яких на особливу увагу заслуговують послання митрополита Никифора Володимиру Мономаху, послання Ярославу Святославичу, онтологічні погляди Никифора. Онтологічні погляди Никифора як митрополита, звісно, будувалися у відповідності до християнської традиції. Першоосновою і рушійною силою розвитку видимого і невидимого світу визнається Бог. Гносеологія Никифора у духовному освоєнні оточуючого світу людині потрібні знання. Завдяки їм людина у відповідності з Никифором здатна розрізнити добро і зло. Органи чуттів, зір, слух, нюх, смак, дотик дають початкові знання. Але почуття інколи дають недостовірну інформацію. Тому її треба перевіряти розумом. Разом з тим, знання – не самоціль у житті людини. Знання має під керівництвом розуму виступати за порукою доброчестя. Знання, покликане за Никифором, гармонізувати усі сили душі людини. Методологічні уявлення Никифора. Никифор аналізує арсенал форм, методів, шляхів та засобів, якими людина користується у пізнавальному процесі. Чимало уваги Никифор надає мудрості. Мудрість за Никифором – це розум, який наводить порядок в оточуючому нас природному та суспільному середовищі. Мудрість також полягає в установленні гармонії розумного та пристрасного начал, які знаходяться в постійному боренії у душі людини. Голос мудрості – це розвиток інтелектуальних здібностей, які проявляються у здатності людини втілювати у повсякденне буття норми правильного життя. Мудрість полягає також у тому, щоб послідовно дотримуватись при всіх життєвих ситуаціях слова істини. Проблема людини. Никифор розглядає людину як складну багатофункціональну систему. Тобто таку, яка складається із двох субстанцій – тілесної і духовної. Однак це не дуалістичний погляд на природу людини. Якщо дуалісти розглядають дві субстанції як незалежні, самостійні, існуючі першооснови, то за Никифором тілесна і духовна субстанції перебувають в стані постійної боротьби. Душа не існує окремо від тіла, а її вплив, їх вплив одного на одного життєво важливий настільки, що їх не можна уявити окремо. Цікавими є роздуми Никифора стосовно душі людини. Вони чимось нагадують погляди Платона на душу людини. Як і античний філософ, Никифор помічає три сили в душі людини – словесну, люту і бажану. Словесне начало – це ум, розум, логос. Воно є вище начало. Друге начало полягає в почуттях, пристрастях, емоціях і становить стихійну силу, тобто життєву енергію. Третя сила є воля, прагнення, цілеспрямована дія. Саме ця сила детермінує служіння ідеї
подвижництва. На цьому рівні поєднується раціональне, словесне з ірраціональним, лютим. Емоції підпорядковуються розуму, саме тут розгортається боротьба розумного та пристрасного начал. Розумне начало асоціюється Никифором з добром, а пристрасне начало зі злим началом. Никифор пояснював, що вони неподільно пов'язані в людині. Проблема суспільного розвитку. Суспільний розвиток за Никифором багато в чому нагадує розвиток окремої людини. У суспільному житті також мають місце три сили – словесне, люте і бажане. Никифор звертає увагу на необхідність політичних та етичних засад, які закладають підвалини справедливого управління країною. Аксіологія Никифора. Найвищою цінністю у Божому світі за Никифором є людина. Ця орієнтація Никифора відповідає біблійним сюжетам про створення світу та людини, який Бог надав право володарювати над всіма рослинами і тваринами в Едемському саду. Щоб людина виконувала своє призначення, вона повинна мати розвинутий розум, бути мудрою. Тому серед якостей людини, якими нагородив її Бог, є любов до мудрості. Праксіологічні позиції Никифора. Никифор не обмежувався тільки просвітницькою діяльністю. Йому була притаманна висока політична активність. Він майже 17 років очолював Київську митрополію. Саме йому довелось освячувати сходження на престол Володимира Мономаха. Підводячи коротенькі підсумки повідомленню про філософську спадщину Никифора, маємо сказати наступне. Перше. Першою основою і рушійною силою розвитку всього сущого за Никифором є Бог. Друге. У питаннях гносеології Никифор знаходився на позиціях дуалізму, сенсуалізму та раціоналізму. Доброчестя та мудрість гармонізує усі сили людини. Третє. У поглядах на людину та її душу Никифор схилявся до плюралізму у тому значенні, що словесне, люте і бажане також мають свою градацію. Четверте. Суспільство Никифор розглядає за аналогією з людиною. У суспільному житті також мають місце три сили – словесна, люта і бажана. Наступним філософом і політичним діячем часів Київської Русі був Володимир Мономах. Роки життя 1053-1125. Володимир Мономах – видатний державний і політичний діяч, а також талановитий мислитель і письменник. У 1078-1094 роках князював у Чернігові, а в 1113 році став київським князем.
Йому вдалося відновити великокнязівську владу на значній території руських земель. Мономах видав низку законодавчих актів, які згодом дістали назву «Статут Володимира Мономаха». Найбільш відомим його твором були повчання, в яких знайшли відображення світоглядні, правові, в тому числі і філософські погляди автора. Онтологічні уявлення Володимира Мономаха будувались в контексті середньовічного християнського теоцентризму. Мономах підкреслює велич і всемогутність Бога. Весь світ, створений ним, має знаходитися на служінні у людині. Цей світ надто красивий та досконалий, є взірцем премудрості Бога. Гносеологічні погляди Володимира Мономаха ґрунтуються на достатньо глибокому розумінні біблійних сюжетів, а також творів святих отців церкви. У них поєднується раціональне ставлення до ірраціональних християнських вчень з достатньо раціональним осмисленням економічних, політичних та інших проблем свого часу. Методологічні уявлення Володимира Мономаха полягали у прагненні дотримуватися поєднання слова і діла, не чинити неправду, прилучатися до премудрості Творця. Проблема людини знаходиться на першому плані у світоглядних, політичних, моральних та інших роздумах Володимира Мономаха. Проблема людини ставиться і вирішується Володимиром Мономахом під кутом зору християнського світогляду. Йдеться про те, щоб збагнути сутність людини, усвідомити почуття власної гідності, усвідомити себе особистістю та замислитися стосовно відповідальності за свої діяння. Володимир Мономах надто глибоко усвідомлює цінність людського життя, над яким ніхто не має влади. Він засуджував смертну кару і в дусі християнської моралі закликав до милосердя та покаяння. Кожна людина проходить певний життєвий шлях, накреслений Богом. І тільки Творець має владу над усіма смертними, оскільки він безсмертний. Кожна людина також має можливість збагнути своє значення для майбутніх генерацій. Вона передає своїм дітям та онукам свій життєвий досвід, допомагає їм своїм прикладом. Проблеми суспільного розвитку турбували Володимира Мономаха не менше, ніж інших князів. Особливого значення він надавав проблемі суспільного примирення. На відміну від інших мислителів Київської Русі, Володимир Мономах не обмежувався абстрактно-теоретичними міркуваннями, а надавав їм практичного втілення. Аксіологічні уявлення Володимира Мономаха детермінуються його християнською орієнтацією – Бог, народ, людина. Ось та парадигма, якої дотримувався київський князь. Він багато думав про милість Бога, а також вчив пам'ятати про убогих і слабких, поважати старших і менших, не думати про накопичення багатства та скарбів, застерігав проти клятого порушення і неправди, гордині, особливо від обману,
лінності, п'янства і блуду, бо в них гине душа і тіло. Праксіологічні погляди Володимира Мономаха ґрунтуються на принципах християнської етики і, зокрема, принципу добра та миру. Він намагався принципам загального примирення підпорядкувати відносини між князями. Сутність добра проявляється в турботі про благо підданих, тобто народу. Силу князів він бачав не тільки у духовному їх розвитку, а й у знанні. Питання про співвідношення політики і релігії Володимир Мономах вирішував на користь політики, хоча і відводив духовенству почесне місце. Підводячи підсумки інформації про Володимира Мономаха, варто підкреслити таке. Перше. Володимир Мономах був прихильником християнського теоцентризму як різновиду моністичної філософії у об'єктивно-ідеалістичному забарвленні. Цікаво, що прагнення запозичити щось красиве наші пращури передали і нам, спадкоємцям. Друге. Ірраціональні мотиви християнського відновлення, точніше віровчення, Володимир Мономах поєднував з раціональним їх осмисленням у відповідності з осмисленням економічних, політичних, релігійних та інших проблем свого часу. Третє. Над усе Володимир Мономах цінував людину у відповідності з християнськими традиціями. Четверте. У вирішенні проблем суспільного розвитку Володимир Мономах дотримувався поєднання слова і діла, милосердя та справедливості. П'яте. У співвідносинах релігії та політики Володимир Мономах надавав пріоритету політиці, а духовенству відводив почесне місце. На цьому зупинимося. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.